Джаз на Дніпрі та у Дніпрі був, є і буде. 21 липня розпочнеться черговий джазовий фестиваль у нашому місті. Але з його номером треба розібратися. Фактично він третій, якщо рахувати від моменту відродження після перерви у 10 років. Але відзначає ювілей 50 років від заснування. І таким чином його можна вважати одним із найстаріших в Україні. Дорослий фест уже має сина. Проект «Джаз на пірсі» тепер завжди починає вервечку джазових подій у місті. Молоді виконавці з усієї України беруть участь у конкурсі за найвищу нагороду – виступати на великій сцені фестивалю разом з іменитими колегами. Завершальним виступом джазу на пірсі насолодився наш джазолюб Фауст. Свет через ночь и день снова звучит вверх от сердца. Фестиваль «Джаз на пірсі» – партнерський проект головної події джазового світу «Джазу на Дніпрі». Молоді виконавці з'їжджаються сюди, щоб показати своє бачення джазу, розважити слухачів або просто пограти біля води під зорями. Цьогорічний сезон розпочався 3 червня. В конкурсі беруть участь 10 різнопланових колективів. Їхню гру оцінює професійне журі. Лише один гурт отримує унікальну можливість виступити на великій сцені джазу на Дніпрі, пліч-опліч із видатними метрами світової джазової музики. На самом деле, то, що поётся здесь, оно отсматривается в разных странах мира. В состав жюри входят Алан Харрис, один из ведущих вокалистов джазовых, который будет выступать на джаз на Днепре. Входят саксофонист латвийский Денис Пашкевич и Алан Пашкевич. Входит один из ведущих джазовых продюсеров Инга Дитке, Германия, США. Они это отсматривают, а в пятницу 4 или 5 президентов, они их будут смотреть вживую и примут решение. Потом и кто-то один выступит на джазе на Днепре. Это большая честь. Дальше течет жизнь. Вращаются мир, невидимо мы молчим, молчанием звучим, как не звучали песни. Це Агата Вільчик і Анна Мінакова. Вони з Харкова. Їм випала нагода закривати цьогорічний пірс. Агата, до речі, брала участь у 6-му сезоні «Голос України», тож хто зна, можливо, саме цим дівчатам вдасться здивувати журі та зіграти на великій джазовій сцені Дніпра. Хоча самі вони зізнаються, що їхньою метою є зовсім не це. Насчет конкурсу не знаю, чесно говоря. Я стараюся об этом не думати, просто грати, бути собою. А там вже так буде. Це правда, не конкурсні ми бойці. Мы за музыку вообще. Поэтому... Нет, ну конечно, всегда хочется там, да, чтобы тебя оценили. Там, на «Голосе Украины» тоже вы спрашивали. Я говорила, что мне все равно, но все-таки не все равно. Конечно, хочется, чтобы оценили. Но это дело все-таки десятое. Музикантки знайомі близько 5 років. Грати разом почали з каверів, але потім досягли такого розуміння, яке вилилося в цілу авторську програму. Агата ділиться, пише музику і тексти інтуїтивно, поєднує різні стилі, не визначаючи кінцевий результат. Для неї головним є стан, який викликає звучання різних складників в процесі створення нового. Я просто не думаю о стилі, коли я придумую музику. Тобто у мене в голові щось звучить, якісь представлення є, щось виникає, потім ще, коли я показую Тані, з'являється щось третє, тому... Ну, это какое-то соединение стилей. То есть джаз тут один как элементов только стиля. То есть мы там пишем на афишах, допустим, этно-джаз. Я бы туда добавила еще там бард, рок, то есть миллион приставок из всего, что Агата впитывает, допустим, или я. Да, и потом какая-то частичка джаза туда тоже проникает. Возвращение листьев на землю, возвращение звезд в пустоту. Если бы я не нашел этого шара внутри, я искал бы, искал бы, пока не найду. Я бы искал за прозрачностью неба, я и рыбой бы жил в воде. Где бы только тогда я не был, я искал бы его везде. Дівчата дуже задоволені можливістю виступити перед вдячною публікою на пірсі. Дуже атмосферно, тому що на вулиці завжди грати під відкритим небом, але це якісь інші впечатлення, тому що
помещениях обычно вот есть такое что-то замкнутое, а здесь вот эта музыка, она разлетается, рассеивается вот над рекой, над водой тоже. Вот мы когда-то в Одессе на море играли, мне тоже очень понравилось. Так что атмосфера супер. Единственное, что я боялась, что на моей клавиатуре останутся все комары, которые сегодня слушали нас вместе со зрителями. Джаз на пірсі завершився, проте класика на пірсі ще триватиме. Переможця визначать 20 липня на великому концерті, який відбудеться на фестивальному причалі. Вхід є вільним, а грандіозна подія міжнародного формату «Джаз на Дніпрі» відбудеться на Монастирському острові 21 та 22 липня. Я вважаю, що в житті людини не так багато подій, які пропустити не можна, і які потім в наступній житті він собі не простить, і Господь їм це не простить. І таким событием является «Джаз на Дніпрі». В наш город приезжают мировые звезды. Два дня город будет жить в совершенно волшебной атмосфере. И мне кажется, совершенно преступно эту атмосферу пропустить. Приходите, будет очень здорово.